Давайте проходимо вулицю, знахар прикриває. Я крию. Блін. Прикриваємо, блядь. Проходимо, блядь. Проходимо, блядь. Знахар, крий. Вот так проходять ці вулиці, блядь. Пішли далі, нахуй. Нехуй тут стояти з купченням. Прекратіть огонь! Хватит, пішли! Лишаємо двох бойців, блядь! Хто хуярить? Я не понял, блядь. Не скопчуємося. Пішли. Розійдіться. Йдем посадку через посадку. Відходим. Наші козаки з Волині прикривають! Що ви робите? Артилі пройшли? Відставіть огонь, ми всіх убили!